Оборонну лінію Арпада збудували угорські військові під час Другої світової війни. У Карпатах вздовж річок та в ущелинах гір звели залізобетонні стрілецькі позиції. Цю захисну лінію не могла здолати радянська армія. Найміцніша частина оборонної лінії на Закарпатті знаходиться біля села Верхня Грабівниця. Тут зовнішні стрілецькі позиції з'єднували підземні ходи. До розпаду Радянського Союзу об'єкт охороняли військові, затим просто кинули на призволяще. Була спроба передати його в оренду приватному підприємцю для вирощування шампіньйонів, але ця спроба чомусь не вдалася, бізнес не пішов приватному підприємцю. Ну, потім він був повністю відкритий і був об'єктом вандалізму до січня 2012 року. Тобто сюди заганяли газові горілки вандали, все різали, кришили і здавали на металобрухт. З 2012 року, січня місяця, Підполозянська сільська рада здала даний об'єкт в оренду приватному підприємцю. Екскурсовод Іван розповідає про перше приміщення під землею. Тут розташовані електрогенератори, звідси ж регулювалася вентиляційна система. З цього приміщення керували роботою 1,5-кілометрового підземного тунелю. Екскурсовод розказує про конструкцію стін метрової товщини. Їх покривали залізними решітками, згори накладали 10-сантиметровий шар штукатурки. Проте залишили щілину для відводу води. Бункер слугував базою для тих військ, які знаходилися на бойових позиціях в окопах, дотах і так далі. Тому тут розміщалися склади, казарма і військовий шпиталь. Бункер взагалі-то має два рівні під землею. Ми зараз на верхньому рівні і в нас до гори, до поверхні землі 35 метрів по прямій. Ви можете собі уявити, що тут не могла взяти ніяка бомба, ніякий артснаряд і так далі. Другий поверх знаходиться нижче на 20 метрів. Тут коридори розширюються. Їх функції були дещо інші. На цьому нижньому рівні знаходився військовий шпиталь, склади і казарма. От ми зараз в цьому приміщенні, де знаходилася казарма. 65 метрів довжини це приміщення, яке звукоізолювалося від інших приміщень, тому що, щоб виспатися солдати, повинні після команди відбій закривалися звукоізоляційні двері, і тоді можна було поспати, тому що акустика дуже, дуже сильна. Значить, дренаж, каналізація по правій стороні, а по лівій стороні під стінкою стояли трьох'ярусні ліжка. За бажанням, відвідувачі можуть залишити підземні коридори через одну зі стрілецьких позицій. На виході стає повністю зрозуміла функція цієї оборонної системи. Бункер знаходиться в горі, яка займала панівне становище над цією долиною, звідки міг з'явитися ворог. Він міг з'явитися тільки з півночі або з північного сходу. Тому система окопів, дотів і так далі була такою великою вигнутою підковою. Від урочища Косяк до урочища до гори Рожок, аж туди. На тій стороні знаходилися артилерійські позиції, а тут доти і стрілецькі окопи. Тому з будь-якої точки вогневої, яка знаходилася на цій горі, противника можна було вбити на відстані майже 3 кілометри. Система підземних бункерів та зовнішніх окопів ще повністю не відкрита. Коли завершать і ці роботи, частина лінії Арпада біля села Верхня Грабівниця буде популярною серед туристів, переконують спеціалісти.